Жахливий і смертельно небезпечний випадок збурив усю Полтаву. Мати з двома дітьми йшла центральною вулицею обласного центру. Аж раптом почувся страшний гуркіт. І вже за мить шестирічна дівчинка непритомна лежала посеред тротуару. Отут лежить дитиночка і навколо неї отакі куски льоду. Тобто ця брила впала дитині прямо на голову. Дитина зовсім не подавала ніяких признаків життя. Ми вже подумали саме страшне. До неймовірно наляканої матері почали збігатися приголомшені свідки. Викликали швидку та пробували привести дівчинку до тями. Дитинка була без свідомості, було багато крові. Я бачила, що був розбитий зубчик. Криги біля неї було дуже багато. У вкрай важкому стані Марійку відвезли до дитячої лікарні. Після обстеження медики шокували страшними наслідками раптового удару. Зараз зробили рентген, КТ головного мозгу і, на жаль, невтішні новини. Дівчинка має відкриту черепно-мозкову травму. Це вже зараз ми встановили забій головного мозку тяжкого ступеню, перелом кісток склепіння черепа. Стан дитини тяжкий, рівень свідомості кома першого ступеню. Медики зараз постійно на чеку. Якщо стан дитини погіршуватиметься, вони готові негайно робити операцію. Комунальників, судячи з усього, такі наслідки неабияк налякали. Ще поки лікарі оглядали дитину, до будинку, де сталася трагедія, пригнали автопідйомник. І рятувальники взялися чистити дах. Будьте уважними і обережними, падають брили льоду, стався нещасний випадок. Смертельно небезпечних снігових брил на даху було стільки, що працювати довелося з обіду і до пізнього вечора. Обережно! Керівник житлово-експлуатаційної організації запевняє, вони не винні. Мовляв, цієї зими ту покрівлю чистили вже тричі. Було, да, що вони знімали сосульки. От, і все, коли ото довгі висіли сосульки. Це десь було дві, мабуть, два тижні тому. Але ж залишились ці брили страшні, ще страшніше, ніж ці сосульки. Ті хоч прямо падають попід домом, а ці ж з'їжджають під нахилом. У тому, що брила впала дитині на голову, комунальні служби винуватять мешканців багатоповерхівки. Власники є цього будинку і співвласники. Вони повинні за цим дивитися, вовремя скидати з криші сніг, з балконів. Як я розумію, ця глиба поїхала з балкона. По проєкту там повинна бути ровна криша. Її зробили. У поліції з'ясовують усі обставини трагедії. Винних обіцяють притягнути до відповідальності. Тільки от чи вдасться їх знайти? Тут є питання. Людяна брила впала на голову дівчинки ось на цьому місці. Подібна трагедія тут стається не вперше. 3 роки тому за кілька десятків метрів звідси. Із даху цього ж будинку брила впала на пенсіонерку. 69-річна жінка померла дорогою до лікарні. 2016-го у поліції теж відкрили кримінальне провадження за фактом смерті жінки. Але після низки перевірок його закрили. Ви тільки послухайте цинічне формулювання через відсутність складу злочину.